Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Троє випадків підозр на коронавірус COVID-19 у жителів Хмельниччини не підтвердили. Про це сьогодні на брифінгу сказав голова Хмельницької державної адміністрації Дмитро Габінет. За його словами, очікують на ще один результат досліджень на COVID-19, який, ймовірно, будуть завтра. Станом на 15-ту годину на території Хмельницької області відсутній жодний випадок, підтверджений лабораторно захворювання на коронавірусну інфекцію. Наразі, ви знаєте, що ще зранку було 4 підозри, 3 з яких не підтвердилися. Одна з підозр зараз перебуває безпосередньо в місті Києві, має бути здійснено аналіз підібраного біологічного матеріалу, і я думаю, що завтра будемо мати відповідь щодо цієї підозри. У кам'янчанина, котрий повернувся з Єгипту, підозрюють коронавірус. Про це Суспільному телефоном розповів мер Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. За його словами, хворий сам звернувся до лікарів. Наразі його транспортують у Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Людина тиждень тому назад в Єгипту прилетіла до відпочинку. Почалася в нього температура. Він сам прийшов до нас, в сімейну медицину, підтвердило, що в нього є температура. Швидка допомога приїхала в захисних халатах. Забрали його на обстеження. Обстеження показало, що є симптоми коронавірусу. Зараз вирішується питання доставки його на тести в Хмельницький. Ви самі розумієте, що там і в Хмельницькому будуть дослідження, а потім ще будуть відсилати, певно, на Київ, щоб підтвердити вже повністю в лабораторії. Тести, які в нас є, вони не дають цілкової гарантії про те, що коронавірус чи не коронавірус. Для того, щоб повністю впевнитись, зараз дослідження буде проводити Хмельницька спеціалізована лабораторія. Обладнання для діагностики коронавірусу COVID-19 з точністю до 99,99% придбали для жителів Хмельниччини. Про це каже виконуючий обов'язки головного державного санітарного лікаря області Олег Балашов. За його словами, результат аналізів можна отримати протягом 4 годин. Апарат придбали за кошт всеукраїнської торгівельної мережі будівельних матеріалів. Олег Балашов додає, обладнання можна використовувати для дослідження і гепатитів та грипів різних типів. Це обладнання входить в п'ятірку найсучасніших обладнань, ті, які мають лабораторні центри на території України. Тобто це шестиканальний амплифікатор з відповідними комплектуючими матеріалами. Це обладнання призначено для проведення так званої ПЦР-діагностики. Діагностика, яка дає 99,99% наявності, ми можемо визначити наявності РНК вірусу, в тому числі коронавірус COVID-19. Крім цього, зазначене обладнання може бути використано і в інших дослідженнях, таких як вірусні гепатити А, Б, С, грипи типу А, типу Б, генетично модифіковані речовини. У Хмельницькому до громадського транспорту не пускатимуть пасажирів без захисних масок. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, починаючи з 24 березня 2020 року, перевезення пасажирів у міському громадському транспорті буде здійснюватись лише за наявності у пасажира засобів індивідуального захисту, призначених для протидії COVID-19. Нагадаю, з 19 березня в обласному центрі діє обмеження у кількості пасажирів в салоні громадського транспорту до 10 осіб. Також у місті відмінили пільговий проїзд у тролейбусах та автобусах. Сам транспорт курсує містом до 21 години у будні та до 20 години у вихідні. Транслювати вистави онлайн розпочав обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького на період карантину. Показують постановки на ютуб-каналі. Про це говорить директор театру Андрій Ковальчук. За його словами, театр, як і всі заклади, де є масові скупчення людей, свою роботу призупинив і перейшов в онлайн-режим. Актори наразі займаються саме підготовкою вдома. Вчора відбулась перша трансляція на ютуб-каналі. Глядачам представили комедію «Ханума». Здебільшого всі сидять вдома, і зрозуміло, чому. І, відповідно, ми хочемо наситити той вільний час людей, щоб ви не забували театр. Ми розпочали онлайн-вистави, які відбувалися 3, 4, 5 років тому назад.
Це ті вистави, які вже по великому рахунку призабуті трохи, але знову ж таки вони є шедевральні, і ми в свій час там, до мене там, теж керівники театрів позаписували ці вистави на диски, і маємо змогу на YouTube-каналі вам показати. Наші анонси, я зразу просто вам скажу, що 26 числа ми запускаємо виставу «Скупий», 29 числа ми запускаємо виставу «Республіка на колесах», і 31 березня вистава «Не такий, як усі». Дезінфекцію дитячих майданчиків у дворах багатоповерхівок Хмельницького проводитиме не планують, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, двірники, які обробляють дезінфікуючими засобами під'їзди житлових будинків, фізично не в змозі це зробити. Дезінфікувати майданчики на прибудинкових територіях наразі просто немає можливості, немає людей. Дезінфекцію роблять в парках, скверах, в Чекмена, в Шевченка. Але щоб просто люди не переоцінювали дію дезінфектора. Дезінфекцію зробили, вбили вірус, який наразі є на майданчику. Прийшла, якщо людина заражена, вона нанесла інший вірус, і після неї прийшла інша дитина, людина заразилася. Тому краще обмежити перебування дітей на дитячих майданчиках. Наразі це усі новини на дану годину. Побачимось у наступних випусках.